є несвідомі люди, які викидають сміття біля мусоропроводу, наливають, брудно, мухи, все, що хочете, там водиться. Це не хорошо, що сміттєзбірники в під'їзді. Ліпше їх винести, сміттєпровід, тому що тут є діти, воно все тече, воно, ну, дезінфекції ніякої немає, це все тече по дорозі, наші діти тут бігають. Гризунів розводимо таким чином. Все. Це вже давненько. Це десь, мабуть, з прошлого літа. Бо ми пробивали, чоловік шов вже не думав, скільки води я сюди налила. Думав, все, нічого. І нанімали, що в нас був дворник, ми йому гроші платили, то він якось пробив. А це вже так забили, якусь чи доску кинули, чи що. Користуємося, не смердить нічого. Це залежить ще від того контингенту, тих мешканців, які живуть в тому будинку. У Хмельницькому нині залишилося 153 сміттєпроводи у 58 будинках. Багатоповерхівки, де їх поки не заварили, є в усіх мікрорайонах міста, окрім Озерної. Натикаємося на опір деяких мешканців. Переважна частина мешканців розуміє, що то не дуже добре є, коли той контейнер зі сміття стоїть в будинку, але є мешканці, які не хочуть пройтися чи 20, чи 50 метрів. Заварити усі сміттєкамери в місті працівники управляючих муніципальних компаній планують до 2020 року, якщо на це буде згода мешканців будинку. Якщо мешканці хочуть відмовитися від сміттєкамер, вони повинні звернутися територіально до муніципальної компанії, яка їх обслуговує, для того, щоб провести загальні збори і після цих загальних зборів встановити місце для майданчика загального користування і закрити сміттєкамери. Замість сміттєпроводів в обласному центрі встановлюватимуть підземні контейнери. Перший – на початку червня. Один з підземних контейнерів для сміття буде встановлено у середмісті Хмельницького, поблизу філармонії, біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. 250 тисяч за один контейнер на 3 куба підземний. Наразі є проектно-кошторисна документація на 3 місця, буде остаточно вибрано 2 вже на днях. Будуть встановлені лише в центральній частині міста, в тих місцях, де взагалі по нормах неможливо розмістити контейнери відкриті. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.